У Тернополі побили вікна в будинку, де розташована обласна організація партії регіонів. Невідомі у вівторок, 21 січня, пошкодили шибки вікон. На сайті тернопільської міліції йдеться, що міліціонери, які після опівночі забезпечували охорону громадського порядку, звернули увагу на побиті вікна. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Тернопільського міського відділу внутрішніх справ. Правоохоронці задокументували подію та внесли її до єдиного реєстру досудових розслідувань. За правовою кваліфікацією частини 1 статті 194 Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження майна. За даним фактом триває перевірка. Міліціонери розшукують хуліганів, які причинили матеріальні збитки партійній структурі.